Житель Баштанки Володимир Яник побачив нові автобуси, коли прийшов на засідання сесії міської ради. Чоловік говорить, здивувало те, що для громади придбали уживаний транспорт. Також не зрозуміла наявність партійної символіки на ньому. І звернув увагу, що на автобусах наклеєна фотографія і написано, що це за ініціативи депутата Верховної Ради Негулевського. Хоча ми знаємо, що ці автобуси придбані за кошти державного бюджету і співфінансування міської ради. Що він ніяким боком до цього не має відношення. Ініціативу підтримував та голосував за купівлю нових автобусів. Адже громаді це необхідно, говорить депутат міськради від партії «Європейська солідарність» Віталій Грицюк. Фото та написи на автобусах вважає піаром. Ну, ми взагалі були в шоці стосовно такого піару, тому що нам на звіті заступника міського голови навіть було представлено, що це субвенція депутата Негулевського. Що це навіть вони не називають, що це державна субвенція за підтримки. Ми розуміємо, що депутат є на окрузі, який допомагає, але приписувати собі, наче це його кошти, це взагалі неприпустимо. Це неповага до держави, до президента, до кабінету міністрів. Не він розподіляє і виділяє кошти державного бюджету. Це кошти наших платників податків. Баштанський міський голова Олександр Береговий говорить, що не знає, хто прийняв рішення клеїти наліпки із зображенням нардепа від «Слуги народу» на комунальний транспорт. Це я з понеділок тільки вийшов з лікарняного, 10 днів я лікувався, то я не можу вам на 100% відповісти на дане питання. Хто може? Ну, не готовий вам сказати, мені треба дане питання довивчити. Придбали два нових автобуси, говорить Олександр Береговий, за субвенцію Ігоря Негулевського зі співфінансуванням з міського бюджету. Були придбані за субвенцію народного депутата і за наше співфінансування. За субвенцію народного депутата? Ну, так, да, субвенція народного депутата, яка виділяється всім народним депутатам, виділяються певні там суми і, скажімо, ми до нього звернулися про допомогу, так як в нашому місті автобусом місцевого автобуса, який би перевозив людей, ніколи в житті не було. Депутат обласної ради від партії «Слуга народу» Віталій Гомерський говорить, хотів би, аби партійна символіка їх партії була кругом. Ігор Петрович, я так розумію, що заключив договір на зовнішню рекламу і в подальшому буде сплачувати, як за бікборди, мабуть, я не знаю. Дізнатись у народного депутата Ігоря Негулевського, чому фото розміщені на автобусах, чи укладав він договір на розміщення реклами, нам не вдалося. На своїй сторінці у мережі Facebook Негулевський написав: «Чому ми кажемо про це? Чому народні обранці розповідають про свої результати? Тому що ви маєте про це знати. Це мій звіт вам, і він зроблений у такому вигляді. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви не дарма віддали за мене свій голос. Я хочу, щоб ви не пошкодували про свій вибір. Я хочу виправдати вашу довіру». Не в період проведення виборчої кампанії розміщення подібних наліпок бордів не є порушенням закону, говорить політолог Олександр Ухмановський. На Заході таке називають політична корупція. Однозначно це є піар, однозначно це використовують для політичні лідери, чиновники, для того, щоб набути собі рейтингу в очах виборців. І це лише одна мета. Тому що якщо б людина вела би дійсно незалежну політичну діяльність і була б чесна та зі своїми виборцями, то вона би вказувала, що це вона, так сказати, спромоглася виділення якоїсь там субсидії, якогось включення Миколаївського регіону у державну програму. Так, та пишуть в такому випадку за підтримки такої-то людини, або при допомозі такої-то людини, за ініціативою, але, звісно, не вип'ячують і не дають хибної думки сформуватися у виборця, що це начебто його гроші, що начебто це особиста ця людина зробила, ну там автобуси подарувала. Відповідно до інформації системи публічних закупівель «Прозоро», два автобуси «Отокар» 2013 року випуску із пробігом понад 130 тисяч кілометрів міськрада Баштанки придбала за 945 тисяч гривень за одиницю. Транспорт планують залучити до громадських перевезень між населеними пунктами громади. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.